Отож, шановні глядачі, основний інформаційний вечір області на ваших екранах. Ми продовжуємо свою роботу. Нагадаю, гостем студії є Хмельницький міський голова Олександр Самчишин. Тож маєте можливість телефонувати до нас та ставити свої запитання. Телефон студії 0800 50 38 93. Дзвінки зі стаціонарних та мобільних телефонів безкоштовні. Пане Олександр, давайте все ж таки ще поговоримо про медицину. Анонсована матеріальна допомога для онкохворих з міського бюджету. Як люди можуть її отримати і, власне, які це суми будуть? Ну, власне, скажу, що з 2016 року фактично частина моїх особистих ініціатив, в суті, як ініціативи міського голови, це максимальне медикаментозне забезпечення для категорій різних хворих. Ми починали з безкоштовного травмпункту, безкоштовної реанімації в міській і в міській дитячій лікарні, в міській дитячій повністю, в міській дорослій 3 дні. Далі в нас були ліки на тумбочку, далі в нас було медикаментозне забезпечення наших породіль. Ну і ми, власне, побачили, що це максимально правильно, да? Це підтримка хворого, це коли хворий, не Боже, потрапляє в травмпункт з переломаною рукою, йому не треба бігати шукати гіпс. Ми ці речі забезпечуємо. І на 2019 рік, побачивши, що ці ініціативи працювали дуже якісно, мали тільки схвальні відгуки і повністю себе оправдали, на 2019 рік ми запровадили ще 2 нововведення. Це виділення коштів з міського бюджету в сумі 2 мільйони гривень на діток з цукровим діабетом і 1 мільйон гривень на онкохворих. Матеріальну допомогу для онкохворих ми виділяємо, як і для всіх інших категорій, які потребують лікування через соціальний захист. Люди пишуть заяву, додають відповідні документи, епікриз чи медичну довідку і отримують матеріальну допомогу на лікування. Сума від 500 гривень до 5 тисяч гривень. Це матеріальна допомога коштами. В минулому році 21 тисяча хмельничан отримали матеріальну допомогу. Серед них, звичайно, і онкохворі. Ну, але для онкохворого матеріальна допомога грошова, там, 1000 гривень, 2000 гривень, це, звичайно, що це дуже мало, тому що це, на жаль, дуже-дуже дорога хвороба. Дороговартісне лікування. І в цьому році ми виділили 1 мільйон гривень для винятково для онкохворих. Вони звертаються в управління охорони здоров'я. Управління охорони здоров'я розглядає заяву на комісії, ну, в залежності від ступеня і виду хвороби, тому що вони теж і дуже різні. Кожен випадок окремо. Виписує, скажімо так, виділяє, точніше, суму на придбання ліків. Після того людина йде в муніципальну аптеку «Віола» і на цю суму вибирає ліків, не купуючи їх, вибирає їх безкоштовно. Тут суми вже значно більші. От перші випадки вже у 2019 році було 8 тисяч гривень, 10 тисяч гривень. А взагалі ми так орієнтуємося десь приблизно, там, умовно кажучи, від 5 до 20 тисяч гривень, а можливо і більше, якщо будуть там надзвичайно складні випадки, якщо питання буде стояти по дітях. Ну і людина вже не витрачає кошти на придбання ліків, вона їх бере безкоштовно в комунальній аптеці «Віола». А ці ліки, по суті, відшкодовуються з міського бюджету. Ми вже маємо кілька випадків, які люди звернулися до нас в цьому році. Зараз є ще десь порядка 15 заяв, ну і десь найближчими днями комісія буде розглядати. Тобто ми розуміємо, що 1 мільйона мало для онкохворих, але це дуже мало. Щось. Але це те, що ми наразі можемо підтримувати, так як і всіх інших хворих. Бо для пологів ми витрачали від 254 гривень до 1300. І це хороша медикаментозна підтримка для породіль. До речі, за 2018 рік кількість пологів в нашому перинатальному зросла, здається, на 300 пологів за рік. Да? Тобто в перинатальний пішло більше людей. Тому я переконаний, що це одна теж із причин, тому що людина не думала, що їй треба бігати, купувати необхідні ліки. По суті, ми її тим забезпечували. Це, по суті, формат типу бебі-бокса, да, але це медичне забезпечення, те, що реально породілі треба. Пане Олександре, є у нас перший телефонний дзвіночок. Алло, доброго вечора. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. Будь ласка, ваше запитання. Пане голова, шановні пані та панові, Євген Хмельничанин. Будь ласка, пане голово, скажіть, тут у нас має відкритися вбиральня в центрі міста, що дуже актуально, тому що в місті багато позитиву є останні роки, а ось це трішки проблемно. Коли буде відкрито вже і яка буде ціна за цю на сучасну споруду за користування? То вже з легенди 5 і 10 гривень знайшов за відвідування. Дякую.
Дякуємо вам, пане Євгене, за запитання. Тут, напевно, мова йде про цей модульний туалет. Найбільш резонансний туалет, який викликав різні емоції. Ну і це добре, що такі питання привертають увагу мешканців міста. Користування туалетом буде платним. Наразі сума не визначена, тому що рахується калькуляція. Я впевнений, що користування, скажімо так, туалетом має бути платним, тому що ми бачимо, що безоплатне в нас взагалі не цінять. Шару всі люблять, але шару не цінять, нищать, руйнують, б'ють, ламають. Туалет треба буде прибирати, за ним треба буде дивитися, тому він буде платним, а сума, власне, зараз калькулюється, і після того вона буде озвучена. На весну він почне працювати, ніяких, звичайно, там відкриттів, стрічок не буде. Ми таких речей ніколи, власне, не робили. В нас буквально там позаминулому році запрацював туалет в парку Франка, теж який ми збудували, по суті, з нуля. Великий туалет, теж без всяких там офіціозів. Ну, туалетів має бути багато. Всі цивілізовані, поважаючи себе міста, створюють, знову ж таки, максимальну інфраструктуру для мешканця, який не має шукати закуток. Мене багато питали, чого там, чого не зробили туалет міста, в дворі дитячого світу. Ти говориш, в дворі дитячого світу, направду, є туалет. Да? Тільки він там, скажімо так, не в форматі туалету, а в форматі закутку. І дуже багато людей, скажімо так, певного рівня культури, да? Вони туди в туалет заходили. Туалетів має бути багато. В Парижі, в центрі міста, стоїть 170 модульних вбиралень, в тому числі біля пам'яток архітектури світового значення, які, скажімо так, є окрасою найсучасніших міст і є просто, ну, шедеврами. Да? І поруч з ними стоїть модульна вбиральня, тому що людина, яка пішла в музей, має вийти і завжди має мати можливість задовольнити свої потреби. 100%. А от, завдання наше – забезпечити, да, аби цей туалет завжди був чистим. Бо там запахи і так далі. Ну, туалет – це не дерев'яний нужник з диркою, як багато хто, можливо, собі розуміє. Туалет, принаймні, я думаю, що у кожного, принаймні, в нас так вдома, це одне з найчистіших місць. Да? І туалет в кожного з нас вдома, по суті, завжди межує з кухнею. Да? І в туалеті має бути найчистіше, тому що це місце з точки зору гігієни має бути найчистіше. Можна дискутувати, звичайно, про місце розташування. Теж різні думки були. І я десь там, скажімо так, сумніви мав стосовно, там, можливо, було далі посунути в інше місце. Ну, але однозначно туалетів має бути в поважаючому себе місці багато. Київ, до речі, виходить з Майдану Незалежності, з метро на Хрещатику. Там стоїть поруч модульна вбиральня. Теж платна. Раніше її не було, раніше ти в Київ заходиш і шукаєш, де подітися. Заходиш в торговий центр, тебе туди не пускають, наприклад, да? Хоча це незаконно, тому що зобов'язані. Ну, але це теж один з об'єктів інфраструктури, до яких ми абсолютно нормально ставимося і будуємо їх, і далі будемо будувати. Вони мають бути в парках, вони мають бути в зонах відпочинку, вони мають бути нормальні, сучасні і якісні. Пане Олександре, це така перша модульна вбиральня у Хмельницькому. Скажімо так, це у порядку експерименту її було встановлено, чи все ж таки далі продовжиться встановлення подібних вбиралень по місту? Наступна модульна вбиральня запланована в парку «Молодіжний», скажімо, на стоянці біля пляжу. Я думаю, що до початку пляжного сезону вона там запрацює, тому що наразі на пляжу туалет, який там трошки далі в парку «Молодіжний», він в жахливому стані, реально страшно заходити. Ну і для пляжників, для відвідувачів парку «Молодіжного» ми так само плануємо модульну вбиральню безпосередньо там же, на території парку. Чи будуть вони в подальшому в Хмельницькому? Ну, будемо бачити, тому що є потреба будівництва туалету в парку Чекмана, дендропарку, є потреба ремонту туалету в парку Шевченка. Це такі, скажімо так, найбільш публічні громадські туалети. Тому ми, можливо, будемо спочатку ремонтами безпосередньо займатися. Поступово. Пане Олександре, давайте тепер поговоримо про ремонт доріг у Хмельницькому. От, власне, минулого року було багато зроблено. Які плани на цей рік? І, власне, чи це буде ямковий ремонт, чи це буде все ж таки капітальний ремонт вулиць? Я, власне, говорив про те, що вже в одному з попередніх запитань, про те, що на початок каденції з 428 кілометрів доріг
232 взагалі ніколи не бачили асфальту. Більше половини доріг в Хмельницькому було без асфальту взагалі. Щебінь, болото, ґрунт і так далі. 160 потребували капітального ремонту. Ще частина потребувала поточного ремонту. Тобто фактично можна говорити, що там понад 90% доріг треба було ремонтувати. За три роки ми відремонтували понад 50 кілометрів доріг капітально або поточним ремонтом суцільним методом. Ми не беремо поточний дрібним. Ми не говоримо про ямковий, тому що від ямкового ми минулому році взагалі відмовились. Ямковий ремонт ми використовуємо тільки взимку як аварійний. Ямковий ремонт – це найбільш неякісний ремонт, ну і, скажімо так, ремонт, який неможливо прослідкувати. Минулому році ми відмовились від ямкового ремонту, ми забрали минулому році чайнички, ми забрали оці коптильні на вулицях міста, і ми робимо поточний ремонт тільки великими картами. Тобто це велика карта, як правило, правильної геометричної форми, з нормальними краями, з обробленням основи, ну і зафрезерована на рівні приблизно 5 сантиметрів. Такі карти минулорічні фактично всі спокійно перезимовують. Ямки, звичайно, що зиму не перезимовують, вони вилітають і стають ще більшими. Малі латки так само не перезимовують і стають ще більшими. Ми фактично ямковий ремонт ми робимо тільки взимку, як аварійний. Зараз ми робимо ямковий ремонт холодним асфальтом. Вперше в цьому році ми випробували таку технологію. Нею можна працювати при мінус 20 навіть. І якщо поверхня не зовсім суха. Ну і в нас є дві багели. Це німецьке обладнання, яке переплавляє старий БУшний асфальт і гарячим заливає його в ямку. Тобто той самий асфальт, який щойно знятий з дороги. По суті, коли нам кажуть, скільки на це виділилось коштів, по суті, це безоплатний ремонт. Тому що багелу викидається старий асфальт БУшний, який зрізався з дороги, який раніше просто викидали. Да? Він заливається, 40 хвилин багела його розігріває, ну, витрати йдуть на паливно-мастильні матеріали для доставлення техніки на місце ремонту і на заробітну плату працівникам, які і так би отримували заробітну плату, якби вони навіть якийсь інший вид робіт виконували. Пане Олександре, мушу вас перервати, у нас є телефонний дзвіночок. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, ваше запитання. Олександр Сергійович, тут така ситуація. Людина прикута, важко хвора до ліжка. Інвалід першої групи Б. В неї ще заведений перелом і інсулінозалежна людина. Доглядає за цією людиною син, який одержує посуд з огляду, знаходиться, одержує 260 гривень місяць. За півроку одержав 1500. Це виходить 80 копійок на день. Коли попросили, щоб дали субсидію, півроку відволікають кожен день іначе справки. Як можна бути, якщо, наприклад, дохід його беруть 3 прожиткових мінімум 5100, замість того, що він одержує 260 гривень. Як так можна відноситись до людей? Я прошу вашої допомоги і розібратися. Дякую. Вже подані документи на гарячу лінію. Гаряча лінія. Ми зрозуміли ваше запитання. Дякуємо вам за дзвінок. І збільшити, дати субсидію цій людині, яка доглядає. Дякуємо вам, пані, за дзвіночок. Будь ласка, пане Олександре. Я вам дякую за запитання. Ми, на жаль, не можемо впливати і не впливаємо на рівень державних проплат. І вони в нас так само деколи викликають шок, якщо говорити цивілізованою мовою, тому що багато державних виплат – це кошти, за які неможливо прожити. Стосовно субсидії, ситуація аналогічна. Рішення управління соцзахисту приймає винятково на підставі тих документів, які соцзахисту доводить Кабінет міністрів і профільне міністерство. В 2018 році кількість субсидіантів по місту Хмельницькому зменшилась більше, ніж вдвічі. Ми мали 46-48 тисяч субсидіантів, сімей субсидіантів. На початок 2019 року ми мали менше 20 тисяч субсидіантів. Дійсно, треба було відфільтрувати, бо багато хто шахрував, намагаючись отримати субсидію. Але більшість людей потрапили дійсно таких, які не мають можливості реально і доходів платити по високих комунальних тарифах. Ми створили спеціальну комісію, і через комісію
Ми вже порядка десь 5-7 тисяч сімей провели, давши можливість таким людям отримати субсидію. Тому що бувають ситуації, коли приходить 85-річна чи 87-річна бабуся, яка живе в 22 квадратних метрах, і в цих 22 квадратних метрах в неї прописана внучка, яка винаймає житло. Немає свого окремого житла. І бабусі не призначають субсидію, тому що цього вимагає документ, нормативно-правовий акт. Це не вирішує міський голова чи начальник управління, чи людина, яка вас субсидію приймає. Так прописано, чорним по білому. І людині неможливо призначити субсидію. Вона має пенсію і змушена платити по всіх комунальних послугах. Ми таких людей відправляємо на комісію і через комісію проводимо. Плюс можу допомогти одноразовою матеріальною допомогою на лікування, на утримання інваліда. 21 тисяча мешканців минулого року скористалось. Це також свого роду таке міні-субсидіювання з міського бюджету для того, аби людина могла придбати ліки, розрахуватись по високих комунальних тарифах, якщо вона не отримала субсидію. Ми 21 тисячі мешканців це забезпечили. В цьому році вже 10 тисяч людей написали заяви на, по суті, такі собі от міні-субсидії. Тому приходьте, пишіть заяву, ми вам обов'язково допоможемо. А по субсидії, ну, знову ж таки, заяву будемо розбиратися. Тому що будь-яка людина, яка приймає у вас документи в управлінні соцзахисту, вона не має права робити це на власний розсуд і, скажімо, мудрувати. В неї чорним по білому написано, кому можна, а кому не можна. І ці правила визначають нормативно-правові акти держави. Ми можемо з тим погоджуватись, не погоджуватись, але ми маємо робити так, як то визначено нормативно-правовими актами. Можемо дуже часто поспівчувати, але зробити нічого неможливо. Тут треба розбиратись, треба писати заяву на комісію, плюс заяву на одноразову матеріальну допомогу. Тобто все ж таки кожен такий випадок це індивідуально розглядається. Так, але якщо він суперечить нормативам, то комісія теж не має права за нього голосувати. Тому що посадовець не має права діяти поза межами законодавства. Зрозуміло. Ми дякуємо нашій додзвонювачці за дзвінок. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 0800 50 38 93. Пане Олександре, продовжуючи тему ремонту доріг у Хмельницькому, чи передбачено все ж таки капітальний ремонт дорожнього полотна? Обов'язково. Ми вже визначили частину об'єктів, які будемо ремонтувати капітально. Це і ті вулиці, які без асфальту взагалі в різних мікрорайонах міста. Ми, як правило, щороку 2-3 вулиці в кожному мікрорайоні міста робимо. Людей звертається набагато більше, всі побачили, що ми дороги ремонтуємо і приходять з колективними зверненнями дуже багато. Ну, але ми чесно і відверто кажемо, що можемо це робити 2-3 вулиці в різних мікрорайонах. І от, власне, третій рік поспіль ми так робимо. Ружична, Книжківці, Дубово, Гречани, Лезнєво. 2-3 вулиці ми обов'язково в цьому році відремонтуємо. Плюс це важливі дорожні артерії, скажімо так, в середмісті. Цього року ми плануємо вулицю Козацьку, наприклад, яка потребує вже давно капітального ремонту. Плюс ми 40 мільйонів гривень передбачили на поточний ремонт суцільним методом, який є дешевшим, ніж капітальним, але він набагато краще служить, ніж поточний ремонт дрібний. Хоча теж є нюанси, тому що капітальний ремонт – це нова основа. Дуже велика кількість доріг в Хмельницькому мають погану основу. А коли в дорозі погана основа, то ніяке асфальтне покриття того не рятує, бо дорога пливе. От маємо приклад вулицю Прибузьку. Да? Вона все в нас як американські горки. Тому що там плавуни, там близько до Південного Бугу, і там погана основа. І через то дорога пливе. Прибузьку неможливо латати. Її треба робити повністю, по-новому, робити хорошу щобеневу подушку, бетонну подушку, 2 шари асфальту. Тоді це буде нормальна якісна дорога. Але вартість вулиці Прибузьку, якщо її робити так, як я сказав, ну, вона буде вартувати 150 мільйонів. Ну і напевно це більше... займе дуже великий відрізок часу. Та питання навіть не в часі. Це більше, ніж ми виділяємо на весь капітальний ремонт на все місто Хмельницький, на капітальний плюс поточний. Бо в цьому році ми виділили 125 на капітальний плюс поточний. Ну і я сподіваюся, що будемо бюджет перевиконувати, будемо ще довиділяти. Тому що дороги в Хмельницькому в поганому стані, їх треба ремонтувати, їх треба приводити до нормального вигляду. Ну, як ми це, власне, от, тих 3 роки поспіль робимо. Я буквально сьогодні приїхав частиною вулиць, де був капітальний ремонт. Вулиці спокійно по 2-3 зими зимують, все нормально. А там, де є якісь нюанси, підрядник за свої кошти обов'язково їх усуне. 5 років гарантії і ще ніхто не втік.
Ми кожного знайдемо і заставимо переробити за його кошти. Зрозуміло, пане Олександре, є у нас ще один телефонний дзвіночок. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Можна рішити питання? Це я, так? Да? Я в ефірі. Можна рішити питання приїзду сюди до Ракова, до кладбища? Бо старики там єлі-єлі повзуть, і там дуже далеко йти від поліклініки до кладбища. Я так розумію, що це питання стосується... Так. Транспорту і маршруту до кладовища на мікрорайоні Раково. Є така проблема, я погоджуюся з нашим дозвонювачем, з нашим телеглядачем. Тому що фактично останній кінцева в Раково в нас на Народної Волі. Там всі маршрутки, тролейбуси зупиняються, і далі дійсно і по Народної Волі, і вздовж гаражного кооперативу. До Ракова залишається величезний проміжок часу. Ми планували в нашій транспортній мережі до кладовища безпосередньо маршрут номер 32. І він навіть їздив перший місяць до кладовища. Ну, але потім були внесені зміни в транспортну мережу, і 32-й так і далі розвертається на Народної Волі, скажімо так, тому що були проблеми з пасажиропотоком. Ми це питання, власне, знаємо, я думаю, що на квітень, травень, з весною, особливо, коли найбільша активність... Перед великодніми святами. Найбільша активність. Ну, перед великодніми ми забезпечимо одноразовий доїзд, але це питання постійне, тому що хтось відвідує могили родичів на вихідні, хтось там перед датою смерті чи загибелі, хтось на день народження ходить, і там добрий шмат дороги треба йти. Тому ми зараз, скажімо, аналізуємо і вивчаємо можливість туди передбачити або продовжити один з маршрутів, можливо, рідше, да, але щоб все-таки зв'язок з кладовищем безпосередньо був. Зрозуміло. Пане Олександре, давайте тепер поговоримо про культурне життя міста Хмельницького, тому що от став така тенденція, чи то вже, напевно, традиція, що Хмельницький відкриває сезон фестивалів в Україні. От що цього року передбачено як для хмельничан, так і для гостей міста? Чи та сама буде концертна програма, чи, можливо, ще щось нове, ще якісь новації? Я, власне, коли говорив про те, що якщо січень це свято, відпочинок і пасивний місяць, то для нас і 31 грудня, і 1 січня в частині, принаймні, забезпечення культурного життя був максимально активним, тому що у нас з 1 грудня по 22 січня тривав новорічний різдвяний ярмарок. Ну, а робота новорічно-різдвяного ярмарку, забезпечення цього всього, прибирання, концертна програма – це необхідність, скажімо так, хорошої активної роботи. Ярмарок завершився, і це був перший захід вже 2019 року. Загалом, скажімо так, позитивні оцінки. На наступний рік ми вже збираємо пропозиції, щоб зробити його ще кращим, ще якіснішим, ще більш позитивнішим. Ну і дійсно вже в нас складений, по суті, план нашого культурного життя на 2019 рік. Ми і далі будемо рухатись, скажімо так, методом подієвого туризму. Величезна кількість подій, залучення туристів через події, через фестивалі, через різноманітні масові заходи і вже через це популяризація міста, популяризація наших об'єктів, які можна показувати. Буквально недавно ми випустили проєкт, який називається «Хмельницький цікавий», інтерактивна карта найзначиміших місць міста. Хоча менше ніж за місяць понад 7 тисяч переглядів цієї, власне, такої інтерактивної карти. Ну, власне, напевно, не тільки хмельничанам, але й гостям міста. Ми бачимо перегляди абсолютно з різних, скажімо так, кутків України. Ну, і ми далі будемо розвивати подієвий туризм. Фестивалі в цьому році однозначно будуть. Буде і Рок-н-Бух, буде, власне, і масштабне святкування Дня міста. Готуємо ми цього року хороший фестиваль танцювальний етнічних колективів на весну. Буде обов'язково в нас і інші фестивалі, які раз в два роки відбуваються. В минулому році було 222 заходи, я думаю, що в цьому році збільшиться буде кількість, не менше. Тому я думаю, що Хмельницький, який останніми роками відзначається таким активним культурним життям, ту лінію буде продовжувати, і ми далі будемо подієвий туризм розвивати. Тому що це не тільки можливість для хмельничанина, скажімо так, провести якісно дозвілля, а це і статус міста, да, про Хмельницький говорить, в
Хмельницький їдуть, а якщо їдуть, то в Хмельницькому витрачають кошти, і це не прямі податки, не прямі надходження, по суті, до місцевого бюджету. Пане Олександре, є у нас ще один телефонний дзвіночок, але доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, ваше запитання. Я проживаю в місті Хмельницькому на вулиці Цегельній. І нам Олександр Сергійович пообіцяв зробити дорогу. Там ходити неможливо, дуже лужі, дороги не чистили за цілу зиму ні разу, не посипали. Дуже багато дітей ходить до школи і пройти невозможно взагалі. І ми прошу запитати, чи нам зроблять дорогу чи ні. Я дуже сподіваюся, що ви переконаєтесь в тому, що ми дійсно слова дотримуємось. Навіть не сподіваюся, можу вас запевнити, що ви переконаєтесь, що ми слова дотримуємось. Ми планували зробити вулицю Цегельну в 2018 році. Ми навіть виділили на капітальний ремонт вулиці Цегельної кошти. Але об'єктивно нас підвели проєктанти. Проєктанти затримали проєктно-кошторисну документацію, потім проєктно-кошторисна документація не пройшла експертизу, бо було багато зауважень, була повернута на доопрацювання. Наразі проєктно-кошторисна документація готова, кошти в міському бюджеті на ремонт вулиці Цегельної виділений, вулиця Цегельна включена в титульні списки. З настанням нормальної придатної погоди ми плануємо почати роботи. Я думаю, що до того проведемо тендер, визначимо підрядника. Можу вас запевнити, що у 2019 році вулиця Цегельна побачить капітальний ремонт. Ми для того докладемо максимальних зусиль і сподіваюся, що десь, можливо, там на серпень-вересень приїдемо разом, подивимось, наскільки якісно капітальний ремонт виконаний. Знаємо, обов'язково зробимо. Були, на жаль, нюанси з проєктною організацією. Так деколи трапляється, коли проєктанти роблять роботу неякісно, їм, скажімо так, потім той проєкт повертається назад. Це затримка в часі, і люди об'єктивно отримали би дорогу на осінь минулого року, тепер півроку довше доведеться почекати. Але дорога буде, я думаю, що ви впевнитесь в тому, що ми слів на вітер не кидаємо. І, власне, є у нас ще один телефонний дзвіночок. Немає у нас вже телефонного дзвіночка, тому, пане Олександре, давайте все ж таки завершувати нашу розмову, напевно, на темі культурного життя Хмельницького, тому що ви сказали, що подієвий туризм саме розвивається у місті. І, власне, фестиваль «Рок-н-Бух» – це, напевно, одна з таких яскравих причин, аби приїхати до Хмельницького навесні. Дійсно, це один з таких, скажімо так, наймасовіших фестивалів, найпопулярніших, по суті, «Рок-н-Бух» і «Республіка», два фестивалі, які дійсно є наймасовішими. Рок-н-Бух – це наш фестиваль, наше дітище. Цього року він запланований на 25-27 травня. Я запрошую всіх, хто нас дивиться в інших містах, хмельничан. Однозначно буде цікаво, позитивно. Однозначно буде багато хорошої, якісної української музики, не попсової музики, а хорошої, якісної і позитивної. Ми робимо це для того, скажімо так, аби і місто розвивати, і імідж міста піднімати, формувати його позитивним в іногородньому і іноземному середовищі. Але ми робимо першу чергу це для хмельничан. Тому що, коли говорять там місто для туристів, місто для там іноземного інвестора, ми намагаємося побудувати Хмельницький в першу чергу для хмельничан. Якщо хмельничанам буде комфортно в своєму місті, якщо хмельничани будуть мати де проводити час в своєму місті, тоді нам ніколи не буде соромно перед тими, хто сюди приїжджає. От який найкращий культурний проект все ж таки прийшов, на вашу думку, у Хмельницькому за час вашого керування міста? Мені важко бути об'єктивним, тому що я однозначно назву «Рок-н-Бух», тому що це моє особисте дітище фактично. Тому я однозначно його буду називати. Хоча не вибрав усім, у нас дуже багато було класних заходів, хороший джаз-фест в минулому році. Дуже класний був фестиваль поза минулому році імені Глушенкова, танцювальний. В цьому році він буде знову. Та якість колективу, яка була поза минулого року, вона мене вразила. А в цьому році я привідкрию завісу, можливо, буде навіть і мексиканський колектив танцювальний. Тобто це насправді дуже класно. Це народні танці різних держав. І навесно це буде класно. Приходьте, дивіться, як танцюють різні народи світу, особливо коли танцюють діти,
Ну, це викликає просто неймовірне захоплення. Це і Республіка, це і Медовий Спас, це і фестиваль хорового співу, це і літературний фестиваль. Тобто тут, аби не образити нікого, в Хмельницькому всі заходи були класними і якісними. Ну, і все те, що я відвідував, мені завжди подобалось, тому що це по-сучасному, це цікаво і це позитивно. Пане Олександре, от минулого року, так, буквально дві хвилиночки у нас залишається, минулого року вхід на фестиваль «Рок'н'Бух» першого дня був безоплатний. Цього року «Рок'н'Бух» всі дні безкоштовно. І цього року «Рок'н'Бух» так само буде безкоштовно. Тому що це одна з фішок нашого «Рок'н'Буху» – це безоплатний фестиваль. І це фестиваль не для типової тусовки, да, яка фестивалить по всій Україні, а це фестиваль для всіх бажаючих, тому він буде безоплатним. Для всіх хмельничан і, власне, для гостей міст. Так. Пане Олександре, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію, власне, за детальну розмову, за те, що наші глядачі, за те, що наші глядачі мали можливість. Дякую за позитивний ефір, дякую нашим дозвонювачам за актуальні питання. Буду радий запрошенню в черговий раз. І, власне, пане Олександре, напевно, як містяни можуть потрапити до вас на прийом? Тому що багато охочих є. Ну, фактично, я щодня приймаю, ну, але щодня потрапити надзвичайно складно, тому що це режим живої черги. Ну, і це не завжди присутність моя в робочому кабінеті, тому що я багато роблю, так би мовити, польової роботи, об'єкти, виїзди, об'їзди. Скажімо так, контакт контроль з колективами і так далі. Да? Ну, і це заплановані заходи. Не завжди люди розуміють, коли приходять і кажуть, що от ви нас не прийняли. Ну, якщо в нас є графікований захід, то ми не можемо його перервати, якогось прийняти. Ну, але я щодня частину людей обов'язково приймаю, а графікований прийом – це кожна третя п'ятниця місяця. На Гагаріна 18, відділ звернень громадян. Фактично прийоми – це завжди так, от 50-100 людей. І доволі такі, скажімо так… Жваве спілкування. Жваве спілкування. Я завжди намагаюся пояснювати людям, що треба дорожити своїм часом і моїм часом. І якщо є питання, яке можна вирішити через електронний сервіс, то можна просто написати міському голові в Фейсбуці, чи через електронне звернення, чи через відкрите місто. Ну, але люди здебільшого хочуть особисто. Пане Олександре, я вам дуже дякую за спілкування. Шановні глядачі, я нагадаю, ви дивилися основний інформаційний вечір області. На цьому все. Побачимося наступного тижня. На все добре.